Танці з казковими героями, різдвяні пісні і цікаві конкурси. Саме так у Шосткінській громаді відзначили День Святого Миколая. Святкування відбулися в Сіверській резиденції чудотворця, яка другий рік поспіль відкрилася в селі Пирогівка. Сьогодні в резиденції Святого Миколая чекаємо всіх дітей, чекаємо жителів нашої громади на святкове дійство, казкове дійство Святого Миколая. Тут будуть і багато веселих конкурсів, тут будуть багато ростових кукол, з якими можна буде сфотографуватися та потанцювати. Під новорічні мелодії охоче підтанцьовували і малеча, і дорослі. До резиденції чудотворця завітав і Шосткінський міський голова. Вітаю з наступаючим святом Святого Миколая! Щоб святий Миколай привніс у наші сім'ї добро і радість! Свято вас вітаю всіх! Поки діти діляться із чудотворцем своїми секретами і отримують подарунки, дорослі беруть участь у спортивному конкурсі «Метання ялинки на дальність». Складність заключається в тому, що ялинка, її дуже незручно кидати, скажімо так, тому що ветки цепляються за воздух, так сказати. От, ну, метати її дуже незручно. І бросають недалеко, скажімо так. Скільки? Ну, десь 5-7 метрів. Найспритнішим серед учасників виявився тезка-чудотворця – шосткинець Микола. Йому вдалося найдалі закинути 1,5-метрову ялинку. Надо знать, как кидать. А звідки ви знали? Ну, знав. Надо ззади ёлку держати, вона летить вперед. Відновити сили та зігрітися можна було у фудзоні. Гостей свята частували різноманітними смаколиками. Запашний шашлик, гарячий глінтвейн і, звісно, фірмовий куліш, без якого не обходиться жодне святкове дійство у Шосткінській громаді. Ми сьогодні будемо частувати смачною кашею і гарячим чаєм. Каша в нас чарівна, її приготував Святий Миколай. До складу входить туди щастя, здоров'я, любов, злагода, мир. Все те, що потрібно для людей. На території резиденції Миколая Чудотворця працювали декілька фотозон, де всі охочі могли зробити фото на згадку про свято. Взагалі замечательна ідея. І батьки вірять в сказку, а діти тим більше. І для дітей це праздник, настоящий праздник. Тобто діти не відтягнеш відсюди. Спасибо большое вам за такий праздник. Олена Бакун, Володимир Користін з резиденції Святого Миколая спеціально для АТВ.